Всім привіт, дорогі друзі, з вами Моторсервіс. І сьогодні ми хочемо показати вам перевірку блока від автомобіля DAF Euro 3. Грузовий автомобіль, проблема в тому, що йде масло в антифриз. Ну, теплообмінник ми провірили, тріснутий, поставили другий. Тож тріснутий оказався він, поставили третій, а масло в антифриз все одно йде. Третій теплообмінник ми перевіряємо, а він цілий. Знімаємо дві головки, міняємо прокладки, шліфуємо головки. По плоскості блока нема пробоя, по головкам пробоя нема. Але на всякий случай ми шліфанули, зібрали назад і проблема залишилась та сама. Розбираємо двигун і тепер перевіряємо на герметичність масляні канали. В даному випадку ми позакривали всі масляні канали, дали в них давлення, в блок, в водяну рубашку налили просто води холодної. Якщо в нас на холодну не показує, тоді ми будемо блок прогрівати до робочої температури, тобто 90 градусів. В даному випадку в нас на холодну показало, що в нас є тріщина. В даному випадку, коли в нас закриті всі масляні канали, нам потрібно подавати воздух у два масляних канали, які йдуть в плоскості блока зверху. Бо у нас шкалінвала нема, бо ми все позакривали. І в нас немає, воздух не проходить по всіх каналах. Зараз ми робимо перевірку два рази. Спочатку в один масляний канал, а потім другий. Перевірили ми два масляних канали і побачили, що у двох масляних каналах є тріщини. В одному тріщина більша, в другому менша. Зробити реставрацію цього блока, взяти, розвернути там посадку в самий низ і всунути туди мірну трубку, якби можна, але тріщини по такому блокові ремонт буде коштувати не 2 копійки і щось зробити, якісь експерименти, а потім ще десь вилізе тріщина, ми вирішили, що потрібно замінювати блок. В даному випадку блок йде металом, клієнт чекає другий блок. На цьому наша робота закінчилась. Повторюю ще раз, ми перевіряли на холодно. Якби у нас на холодно не показало, тоді ми прогрівали блок. На цьому все, всім дякую за увагу.